що тут незрозуміло? Чому вони нам не хочуть передавати ці літаки, чому вони начебто не розуміють цю ситуацію? Ну, яка причина, що в чому тут може бути і логіка? Ну, ви знаєте, я для себе знайшов тільки одне пояснення, але воно мене зовсім не втішає. Мені склалось враження, що вони не хочуть, щоб ми перемогли в цій війні. Вони хочуть, щоб виникла якась паритет, щоб виникла якась зупинка і почалися перемовини. Бо ну, без літаків, ну, ми можемо виграти війну, але це буде дуже довго і дуже боляче для нас. І, дивіться, пане Олексію, а чи не виходить так, що просто західний світ не знає, що робити з Росією після того, як ми відвоюємо території, які в нас були станом на 91-й рік? Ну, в нас нема, ми не хочемо просто відвоювати територію, бо, як казав пан Залужний, якщо ми просто відженемо ворога за наші кордони і нічого не зміниться всередині Російської Федерації, то війна буде через 3-5 років новітня і більш потужний наступ з боку Російської Федерації. Ну, швидше за все, це є причина, тому що вони не хочуть, щоб ми розбили російську армію, щоб російська армія почалися всередині Росії, почалися процеси розпаду, і щоб вона розпалася на декілька країн, кожна з яких має ядерну зброю, ну, там, де вона територіально знаходилась, на тій території, яка з'явилася нова країна, і там може бути якраз частина ядерного арсеналу колишньої Російської Федерації. Тому їх це швидше за все хвилює, вони цього не хочуть пропустити. Ну, можна зрозуміти цю логіку, це погано, якщо з'явиться 3, 5, 7, 10 новітніх країн з ядерною зброєю. Але, ну, ви знаєте, це гірший варіант, але те, що зараз робиться, це ще гірше. Тобто доводиться обирати менше з двох зол, як то кажуть. Тому давайте щось обирати. Якщо країна, яка має ядерну зброю, може робити те, що їй заманеться, і не можна ніяко на неї натиснути, а треба з нею домовлятися, то дуже простий вихід тоді для нас. Давайте ми повернемо собі ядерну зброю. Знаєте, правила мають бути однакові для всіх. Якщо країна може робити, що їй заманеться, маючи ядерну зброю, і ніхто нічого не може зробити, значить, і ми давайте повернемо собі ядерну зброю і теж будемо робити те, що ми вважаємо за потрібне для звільнення нашої території. Атакувати куди захочемо Російську Федерацію, руйнувати все, що ми там захочемо, мається на увазі військові об'єкти не цивільні, а промислові і так далі, щоб ця країна, не територія, ні люди, а сама країна, держава, припинила існування. Ну, якщо так не можна, якщо це одразу буде якісь, ну, на нас вже санкції, то давайте якось, ну, знаєте, як в тому анекдоті, або хрестик зніме труси, або труси одягне. Ну, неможливо зрозуміти. Тобто Росії можна робити певні речі по відношенню до інших країн, а нам не можна навіть атакувати військові об'єкти всередині Російської Федерації, тому що це може привести до ескалації, до чогось там може привести. От давайте уявимо просто такий простий варіант. От не Росія атакувала не Україну, а, наприклад, атакувала, ну, борони Боже, Німеччину. І в Німеччині нема далекобійної ракети, вони кажуть, там, Сполученим Штатам, Британія, дайте нам ракети, щоб ми змогли вразити ті пускові установки, з яких по нам стріляють. Байдуже, де вони знаходяться. Вони руйнують Бонн, Мюнхен, Берлін. А їм скажуть, ні, ви знаєте, не треба, це ж Російська Федерація, по її території стояти неможливо. Ну, це на голову не налазить, це навіть важко уявити, що так би відповіли. Ну, тут не справа в тому, член НАТО чи не член НАТО. Просто, наприклад, давайте іншу країну, яка не член НАТО, і таке саме би попросили, дайте нам можливість захиститися, дайте нам можливість зруйнувати ті місця, з яких вона атакує. І да, це нормально, це не протирічить жодним міжнародним законам. А що стосується України, то не треба стріляти по території Російської Федерації. Школьц, я буду солідарен зі Сполученими Штатами, я не буду продавати товариз ракети. Що це таке? Як тоді? І ще ці самі люди, ну, не дуже швидко випросуватися. Шановні, в нас менше зброї, менше людей, менше артилерії, менше на всього менше. І ми все одно просуваємося, і ми несемо втрати. Менше при наступі, ніж ворог при обороні. Це каже про якість наших збройних сил. Які вам ще треба? Більш швидко? Ну, правильно пан каже Залужний, що, по-перше, це дратує ці висловлення, а по-друге, може нам луки стріли взяти. Ну, це теж нормально. Построїмо з фалангу там македонського і підемо з луками стрілами бити ворога. Ну, це маячня, так? Це дуже дивні речі відбуваються в міжнародній політиці, точніше,
І оці якісь відмазки, тому що чому нам можна давати відносно далекобійну зброю і літаки, ну воно вже, знаєте, дуже важко. От дуже важко, навіть якщо хочеться, дуже хочеться, щоб знайти якісь виправдання цим людям, щоб якось знайти якісь слова, якими можна пояснити їхні дії. І ну нема ті, ну важко, навіть дуже хочеш, важко знайти пояснення, чому вони так роблять. Єдине пояснення, ну на жаль, воно більше нам, вони не хочуть, щоб ми перемогли. Ну як так? Ну що нам робити?